Ми вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Сьогодні у випуску новин «Час». Дивіться про таке. Круглий стіл, газове питання. Конкурс був, а керівника нема. Пологовий без очільника. Збив дитину 16-річної за кермом. Прибули на практику курсанти на завданні. В Офісі президента планують скасувати мораторій на продаж сільськогосподарської землі та запустити ринок сільгоспземель в Україні до кінця 2019 року. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Гончарук в інтерв'ю. За словами Гончарука, наразі Офіс президента проводить переговори зі Світовим банком щодо моделі відкриття ринку сільгоспземель в Україні. Відповідно до найбільш радикальної моделі, скасування мораторію призведе до прискорення економічного зростання України на 3% щороку, а відповідно до найменш радикальної – на 0,5%. Наразі ж, за підрахунками Європейського банку реконструкції та розвитку, чинна ситуація з відсутністю ринку землі знижує український ВВП приблизно на 1%. У Закарпатській ОДА відбулося засідання робочої групи з підготовки пропозицій щодо адміністративно-територіального устрою базового та районного рівнів Закарпатської області. Ще до затвердження обласною радою перспективного плану на найближчій сесії ціла низка громад очікує від ОДА позитивного висновку на добровільне створення ОТГ. Це Оноківська, Холмківська, Івановецька, Карицьківська, Великодобронська, Нижньоселищанська сільські, Великоберезнянська селищна та Виноградівська міська ОТГ. Робоча група рекомендувала внести ці громади до перспективного плану формування територій громад області. Основні вимоги, яких в обов'язковому порядку слід дотримуватися при добровільному об'єднанні громад в ОТГ, зокрема щодо мінімальної кількості жителів сільських ОТГ не менше 5 тисяч та площі не менше 100 кілометрів квадратних. За круглим столом в Ужгородській міській раді обговорили питання, хто має обслуговувати внутрішньобудинкові газові мережі, адже ще рік тому це був обов'язок «Закарпатгаз». Проте закони змінилися, і тепер це відповідальність власників, тобто мешканців. Дискутували з проблемних питань представники ОСББ, міської та обласної влад та «Закарпатгаз». У підсумку заходу вирішили звернутися до Кабміну за роз'ясненням шляхів вирішення цих питань. Більше дивіться у сюжеті. Хто має обслуговувати, за якими правилами, за чий кошт? Зміни у законодавстві щодо технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж обговорили представники ОСББ, міської і обласної влад та «Закарпатгазу» за круглим столом в Ужгородській міській раді. Витрати на обслуговування цих мереж були в нас в тарифі. Тобто ніхто, крім нас, це не робив. Це робили ми. З травня 2018 року виданий наказ про відміну 35-го наказу з 1997 року. Це називався він про затвердження положення про технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових систем. Цей наказ обумовлює те, що з 18-го року внутрішні мережі ми не обслуговуємо. Тобто по сьогоднішній день ми обслуговуємо, це є у нас тарифи, це є наш святий обов'язок, розподільні мережі, ШРП, ГРП, тобто до кранів на будинках. Виходить, мережі від кранів на будинку до газових приладів усередині помешкань ніхто не обслуговує. Така колізія у законодавстві викликала найбільшу дискусію серед учасників заходу. Тут ваша друга задвижка, вельмошановний, от там ваша задвижочка. І пішло по квартирах центральний стояк. Це стояк не квартира, не нічого. Навіть при тому всьому, що є освітлення. Освітлення до газового лічильника, до першого цього краника в квартирі. Так, це є жильця. А то всього остальне ваше. Якщо ви не хочете платити, ви ж транспортуєте по центральному стоякові свій цей газ, товар. Ви за нього мусите платити. Тепер комерційна ситуація. Платіть ОСББ гроші за те, що ви транспортуєте через нашу трубу газ. Чому ми маємо її утримувати за власний кошт? Обговорили і статті, що мають відношення до газопостачання закону України про житлово-комунальні послуги, який нещодавно набрав чинності. Тому що нам робити статтю 19 закону житлово-комунальних послугах, нашого, останнього, який вступив в силу, в котором четко сказано, что техническое обслуживание внутридомовых сетей совершает оператор газораспределительной системы. И только ремонт этих всех вещей там положено как бы на совладельцев дома. Четко ставить распределение.
значить, обов'язковість укладання з споживачем двох договорів. Договір про постачання природного газу з постачальником і договір про розподіл, опять же, з відповідним оператором ГРС. Якщо ви хочете мати технічне обслуговування безпосередньо монопольною структурою або ліцензованою структурою на території міста, значить, це має бути прописано в діючих договорах. Стаття 19 говорить, що мають обслуговувати, стаття 14 говорить про те, що мають на договірних засадах заключати договори. Тому на сьогоднішній день це є колізія в законі. Облгаз не заставляє. Ви маєте право, як управляюча компанія, зробити собі дозвіл на роботи підвищеної небезпеки і самі обслуговувати ці мережі. Роз'яснили присутнім також і межі відповідальності «Закарпатгазу» та що лягає на плечі власників будинків. Власник газових мереж, у тому числі побутові споживачі, забезпечують належну експлуатацію мереж згідно чинного законодавства, у тому числі право безпеки системи газопостачання. Також набули чинності правила безпеки систем газопостачання. Приділили увагу і правилам безпеки систем газопостачання, які діють з 2015 року. Підняли тему тарифів, обговорили реформу газового ринку. У підсумку заходу вирішили звернутися до НКРЄ та Кабміну за роз'ясненням шляхів вирішення проблемних та суперечливих питань, колізії законодавства та механізму подальшої співпраці. Конкурс на керівника закладу відбувся, а керівника досі немає. Ужгородська міська рада більше місяця тому провела конкурс на посаду нового керівника пологового будинку. Але переможця так і не призначили, хоча за законом мали це зробити ще до 26 липня. Більше того, міський голова на брифінгу для журналістів заявив, буде новий конкурс. А поки наші журналісти готували до випуску сюжет, навіть встиг офіційно скасувати результати вже проведеного. Конкурс на керівника закладу відбувся, а керівника досі немає. Ужгородська міська рада більше місяця тому провела конкурс на посаду нового керівника пологового будинку. Але переможця так досі й не призначили. Хоча за законом мали це зробити до 26 липня. Більше того, міський голова на брифінгу для журналістів заявив, буде новий конкурс. А поки наші журналісти готували до випуску сюжет, навіть встиг офіційно скасувати результати вже проведеного. Шановний пане президенте, Володимир Олександрович Зеленський, звертаємося до вас від імені тих, хто ще не втратив надію на щасливе життя для себе та для своїх дітей у рідній країні. Це звернення працівники пологового будинку Ужгорода розмістили в соціальній мережі на початку цього тижня, після того, як минуло більше місяця після оприлюднення результатів конкурсу, а призначення директора так і не відбулося. Але чи довго ще у місцевих громадах будуть хазяйнувати бандити, хабарники, злодії, які звикли і відверто продовжують нехтувати законом? Сьогодні міська влада цинічно продає посаду директора медичного закладу, нехтуючи думкою колективу, змінюючи умови конкурсу під вигідного кандидата. При цьому деяких членів комісії та депутатів міської ради залякують і заставляють відмінити результати конкурсу. Це звернення, яке зачитують переможниця конкурсу, заступниця головного лікаря Ужгородського пологового будинку Вікторія Пантьо та її колеги, уже почули в президента. Більше того, мера викликали до обласної адміністрації для з'ясування ситуації. Про це сам міський голова розповів під час прес-конференції. Сьогодні доповідаю був керівництво області, тому що звернулося там до вищого керівництва країни, звинувачує мене в якихось там особистих інтересах. Не маю жодного інтересу. Мер пояснює, уже після конкурсу працівники профільних відділів виявили те, чого не бачили до конкурсу. Мені надали службові записки керівник відділу охорони здоров'я стосовно проведеного конкурсу на заміщення посади керівника пологового будинку. І, значить, також відділ по запобіганню корупції надав свої висновки стосовно прийняття документів для участі в конкурсі на посаду керівника некомерційного комунального підприємства «Ужгородський пологовий будинок», де в їхніх висновках було вказано, що ця кандидатура не має стажу роботи керівного 5 років в органах охорони здоров'я, відповідно до листа Міністерства охорони здоров'я. Для участі в конкурсі, значить, повинні всі мають бути кваліфікаційні вимоги. Тому я розпорядження, розписав на юридичному управлінні для того, щоб сесія міської ради провела
прийняли рішення про проведення нового конкурсу, прозоро, відкрито, без будь-яких, повірте мені, я не маю жодних якихось своїх особистих там інтересів, хто там ці дурниці розповіли. А ось і сама переможниця конкурсу. За словами лікарки, міський голова на її дзвінки не відповідає. Ситуацію колективу в мерії не коментують, тому й вирішили звернутися до президента у відеозверненні. Було засідання конкурсної комісії, саме перше, коли воно було, 20 червня. Конкурсна комісія розглядала документи кандидатів, які подавали, хотіли стати директором закладу нашого Ужгородського міського пологового будинку. На розгляд було досить багато часу, уважно можна було їх вивчити і ще тоді дати заключення, якщо щось не влаштовувало. Якщо комісія документи передивилася і дала своє заключення і підписалася під тим, що всі троє кандидатів допущені до конкурсу, ну, мені здається, далі нема про що говорити, правда? На інформацію про новий курс Вікторія Пантьо відреагувала так. Для цього треба якісь підстави, бажано законні. От і все. Всі коментарі. Є у відео медиків і звернення до голови Офісу президента. Пане Андрій Богдан, ви показали себе як ефективний голова Офісу президента України. З іншого боку, Андрій Андрієв хизується особистим знайомством з вами, чітко декларує, що він вирішить будь-які питання. Прокоментуйте, будь ласка, нам, ужгородцям, свою особисту позицію з цього приводу. Нагадаємо, історія з керівником пологового набула публічності після того, як стало відомо, що на директора закладу претендують ті, хто причетні до корупційних схем. У матеріалах закарпатських ЗМІ йшлося про те, що посада директора пологового вже була куплена під конкретну особу. Сам конкурс відбувся 24 червня. На посаду очільника медзакладу претендувало троє осіб. Усі вони були допущені до конкурсу і представили своє бачення розвитку пологового будинку на розгляд комісії у присутності громадськості та преси. Чому міська влада, яка оголошувала конкурс та яка визначила переможця, раптом через місяць вирішує провести новий? Чому нині шукають причини та приводи відмінити результати першого конкурсу? Чому тиснуть на членів конкурсної комісії? Ці питання залишаються без прямих відповідей. А мер Богдан Андрієв тим часом скасовує результати вже проведеного конкурсу та дає розпорядження провести новий. Поки ж пологовий будинок в Ужгороді працює в штатному режимі з виконувачем обов'язків головного лікаря, термін повноважень якого скінчився. І з визначеною новою керівницею, яку, так і не встигши призначити, уже намагаються замінити сумнівними з точки зору закону методами. В Ужгороді неповнолітній місцевий житель наїхав на трирічну дитину. Дівчинка наразі знаходиться в обласній дитячій лікарні в місті Мукачеві. Чому ужгородець сів за кермо позашляховика «Крайслер»? Поліцейські встановлюють, у якому стані потерпіла, розкажуть наші журналісти. 16-річний юнак за кермом автомобіля наїхав на 3-річну дівчинку, коли та гуляла з мамою у дворі. Після автопригоди дитину одразу доправили до Мукачівської дитячої лікарні. Вона перебуває в реанімаційному відділенні, її стан кваліфіковано як важкий. На місці було проведено освідування 16-річного, попередньо встановлено, що він п'яним не був. За яких обставин юнак сів за кермо автомобіля, з'ясовують правоохоронці. У справі визначено правову кваліфікацію. Це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до тяжких наслідків. Буде з'ясовано, за яких обставин даний громадянин неповнолітній отримав право керування транспортом, хто надав йому автомобілю розпорядження. За скоєне ужгородцю загрожує ув'язнення від 3 до 8 років. Вирішується питання про притягнення винуватця ДТП до відповідальності. Ще одна автопригода забрала життя людини на Закарпатті. 32-річний чоловік не впорався з керуванням вантажного автомобіля. Про автопригоду правоохоронцям повідомили очевидці. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка виявила транспортний засіб у річці. За фактом автопригоди відкрито кримінальне провадження. На Міжгірщині, рухаючись лісовою дорогою, у ДТП потрапив водій вантажівки. Чоловік не впорався з керуванням, автомобіль перекинувся у річку. 30 липня, 1 годині ночі, в чергову частину відділення поліції Міжгірського району надійшло повідомлення про те, що в річці знаходиться вантажний автомобіль. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що 32-річний мешканець села Лопушне, рухаючись на вантажному автомобілі, не впорався з керуванням. Від отриманих тілесних ушкоджень кермувальник помер на місці події. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Правоохоронці з'ясовують всі обставини справи, триває досудове розслідування.
У місті Виноградів трапилася аварія, внаслідок якої до лікарні з тілесним ушкодженням госпіталізували 28-річного жителя села Під Виноградів, який рухався на велосипеді. Як з'ясували слідчі, що прибули за викликом, чоловік отримав ушкодження у результаті наїзду на нього автомобіля ВАЗ. За кермом легковика перебував 32-річний мешканець села Онок. З'ясувалося, що водій був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили майже 2 проміли алкоголю. Велосипедиста госпіталізовано до лікарні, а у справі розпочати кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Близько 200 військовослужбовців вже підписали контракт на військову службу в резерві. Наразі тривають масштабні військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Відповідно до посад, на час зборів вони мають заробітну плату та за ними зберігається робоче місце, а безробітні отримують компенсацію у відповідності до мінімальної зарплати. Деталі у сюжеті. До 200 військовослужбовців вже підписали контракт на військову службу в резерві. Наразі тривають масштабні військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Відповідно до посад на час зборів за ними зберігається робоче місце та заробітна плата, а безробітні отримують компенсацію у відповідності до мінімальної заробітної плати. На даний час ніяких рішень щодо боязні військовозобов'язаних, що їх призовуть на навчальні 10-денні збори і потім призовуть до Збройних сил України немає. Ці підрозділи формуються і переходять на баланс, скажімо так, грубо може, Збройних сил тільки в разі оголошення воєнного стану. Ситуацію, обстановку в державі на даний час ви знаєте. До навчань від міста Ужгород та району міста Чоб і Баранинської ОТГ планують залучити до 400 осіб. Зокрема, йдеться про чоловіків від 18 до 60 років, які не мають обмежень по здоров'ю. Та ті, хто пройшов військову службу по мобілізації, строково чи службу за контрактом в Збройних силах України чи інших державних військових формуваннях, а також призовники, які є на обліку в комісаріаті. Прикордонні служби національної поліції, СБУ і МЧС будуть участвувати, так як зараз показало, ми після АТО перейшли на ООС, там, до речі, от ми тільки вийшли з 128 звіту в складі ООС роботи. Ця взаємодія з структурними підрозділами набагато покращує роботу, дає свої результати. А ті, хто вирішить підписати контракт для проходження строкової служби, у майбутньому може отримати разову матеріальну допомогу. Міський голова Ужгорода дав доручення розробити відповідну програму. Розробити такий проєкт рішення, думаю, що він буде підтримку мати в нас у міській раді, щоб бажаючи служити в Збройних силах нашої країни, мали і матеріальну підтримку зі сторони міської влади і з міського бюджету. Військові збори резервістів триватимуть всього 10 діб – від 23 вересня до 2 жовтня на полігоні в селі Оріховиця. У серпні 3 дні працюватиме пішохідний перехідний пункт пропуску Лубня-Волосата на Великобрезнянщині. З нагоди проведення днів добросусідства України та Польщі в межах Закарпатської області та Підкарпатського воєводства 8-10 серпня працюватиме пішохідний контрольно-пропускний пункт на українсько-польському кордоні. Перетинати міждержавний рубіж через КПП можуть і пішоходи, і велосипедисти. Мешканців та гостей Закарпаття запрошують скористатися можливістю відвідати Польщу через пішохідний перехід, який працюватиме 3 дні з 10 до 19.00 за київським часом. Перетин кордону відбуватиметься за біометричним паспортом або шенгенською візою. Нічна погоня та стрілянина. Прикордонники Мукачівського загону зупинили велику партію контрабанди. Під час патрулювання на ділянці відповідальності відділення інспекторів прикордонної служби «Велика Палать» прикордонний наряд побачив поблизу кордону мікроавтобус та позашляховик. На місцевості біля автівок знаходилась велика кількість пакунків, замотаних у чорний поліетилен. Прикордонники негайно розпочали заходи, спрямовані на припинення правопорушення. У свою чергу водії автівок спробували втекти від прикордонників. Наряд здійснив попереджувальні постріли вгору, але оскільки контрабандисти проігнорували законні вимоги правоохоронців, прикордонники здійснили ще кілька пострілів в напрямку втікачів. Водій позашляховика продовжив рух. Незважаючи на пошкоджені колеса, йому вдалося утекти. Наразі правоохоронці встановлюють його місце перебування. Друге авто та водія прикордонники затримали. Зловмисники планували переправити до сусідньої Угорщини 104 ящики тютюнових виробів. Виявлені сигарети прикордонники передали співробітникам ДФС. На Закарпатті киянка намагалася перетнути кордон на викраденому «Лексусі». У пункту пропуску Тиса на виїзд з України прибув легковий автомобіль «Lexus RX 350» української реєстрації під керуванням 51-річної киянки.
Під час перевірки документів на легкових прикордонним нарядом було зафіксовано спрацювання бази даних Інтерпол. По даному факту, охоронці кордону проінформували представників Укрбюро Інтерполу та Національної поліції. На запит прикордонників в робочому апараті Укрбюро Інтерполу відповіли, що транспортний засіб 2009 року випуску викрали на території Київської області півроку тому. Виявлений автомобіль та документи на нього передали співробітникам Національної поліції. У діях нашої співвітчизниці вбачають ознаки кримінального злочину, незаконне заволодіння транспортним засобом, повідомили про службі Чопського прикордонного загону. Весняно-літній період зазвичай на кордонах нашої держави активізуються контрабандисти. І для боротьби з проявами протиправної діяльності вже не вперше залучають додаткові сили, а саме курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України для посилення прикордонних патрулів. Про користь від такої співпраці для обох сторін розкажуть мої колеги. Більше сотні курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України прибули до Мукачівського прикордонного загону для несення служби. Примір дальний підрозділ, головне так подумав, так? Вони перестануться на другу аеродром. Вони будуть використовуватись на чотирьох місцях тривалих несення служби, які в оперативному відношенні дуже напружені, і це буде суттєво посилювати охорону ділянки кордону. Такі місця тривалого несення служби є і на українсько-угорській ділянці кордону, також і на українсько-румунській ділянці кордону. Це відділи прикордонної служби Лужанка, Ділове, Яблунівка. Власне, це ті підрозділи, які на сьогоднішній день являються найбільш активними ділянками, де протиправні елементи намагаються здійснити правопорушення. Надавати допомогу штатним військовослужбовцям курсанти будуть протягом місяця. Весь цей час вони будуть базуватись у наметовому містечку, спеціально підготовленому до їх прибуття. У визначених місцях на кордоні облаштовано місця тривалого несення служби, які дають змогу абсолютно всім забезпечити майбутніх офіцерів. Це і місця для відпочинку, і місця для прийому харчування, також організації певного дозвілля курсантів. Курсанти Національної академії для посилення прикордонних патрулів залучаються вже не вперше, зауважила Леся Федорова. Але така взаємодія зі штатними військовослужбовцями вже довела свою ефективність. І тому курсанти ще не раз будуть мати змогу попрактикуватись в тій справі, якою планують займатися в майбутньому. У Виноградові горіла багатоповерхівка. Як розповідають, у Виноградівському районному відділі ДСНС про пожежу рятувальники повідомили покупці ринку неподалік будинку. Пожежники прибули на місце загоряння за 4 хвилини та оперативно визволили з вогняного полону 33-річного чоловіка. Виноградівця передали до рук медичних працівників. Внаслідок пожежі вогнем знищено балконну віконну раму та частину домашнього майна. Остаточні збитки та причини пожежі встановлюються. Продаж українських продуктів на світові ринки зріс порівняно з аналогічним періодом минулого року. За інформацією Держстату, у січні-травні цього року експорт товарів склав 20 мільярдів 895 мільйонів доларів США. Це майже на 1,5 мільярда доларів більше порівняно із січнем-травнем 2018-го і на 3 мільярди 600 мільйонів порівняно з тим же періодом у 2017 році. Також зросли поставки з України продукції рослинництва на 32% або 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Зокрема, значно більше Україна стала продавати кукурудзи. Найбільш продаваними українськими товарами у світі нині є зернові та олія. Значно відстають за кількістю, але теж добре експортуються м'ясо та молоко. А от на Закарпатті на підприємствах із виробництва харчових продуктів та напоїв за півроку виробництво скорочено на 2,5%. У червні 2019 року порівняно з попереднім місяцем та червня 2018 індекс промислової продукції становив відповідно 83,8 та 81,2%. Зменшено виробництво м'яса свиней свіжого чи охолодженого, сумішів соків, фруктових та овочевих та ковбасних виробів. 2 мільйони 766 тисяч гривень – саме стільки отримали місцеві бюджети Закарпаття від сплати туристичного збору цьогоріч. Це податок, який обов'язково платять подорожувальники, які прибувають в те чи інше місце на відпочинок з ночівлею. Туристичний збір – це місцевий податок, тому його ставку встановлює саме місцева рада, але в межах, визначених податковим кодексом. Його розмір – різниця для внутрішніх туристів та тих, хто приїздить в Україну із інших держав, повідомили в головному управлінні ДФС у Закарпатській області.
Чотирьох хлопчиків, які самовільно покинули дитячий будинок в СМТ Батьово Бергівського району, розшукали поліцейські в місті Іршава. Життю та здоров'ю дітей нічого не загрожує. Неповнолітніх повернули до дитбудинку. На пошуки дітей були орієнтовані наряди патрулів, працівники карного розшуку, сектору ювенальної превенції, особовий склад Іршавського, Тячівського та Рахівського районів. Крім того, немалу роль відіграла співпраця з громадянами. Саме завдяки небайдужим закарпатцям, від яких правоохоронці отримали повідомлення, вдалося дізнатися про можливе місцезнаходження неповнолітніх. Деякі з цих хлопців тікають із дитбудинку вже не вперше. Закарпатці потерпають від чорних американських тарганів. Соціальними мережами ширяться панічні настрої закарпатців, які дедалі частіше почали зустрічати в своїх будинках та на подвір'ях велетенських тарганів чорного кольору. Таких комах називають іспанськими, американськими, туркменськими та навіть європейськими. Різноманіття назв зумовлене широкою географією їх проживання. Насправді багато хто навіть не знає, що це таргани, бо зовні вони схожі на своїх звичайних побратимів. Ці комахи мають чорний колір та виростають аж до 9 см довжину, тому їх часто плутають з жуками. Проте біологи кажуть, що ці таргани жили на території України та Закарпаття давно, але кілька десятиліть тому їх витіснили руді таргани, які менші за розмірами та швидші. На жаль, ці таргани дуже витривалі, тож позбутися їх не так просто. Допоможе сильна отрута та повна дезінфекція житла та території. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Вартість квитка росте, маршрутні перевезення. Куди їдуть закарпатці? Відпочинковий сезон. На цьому в мене все. Слідкуйте за нашими новинами та будьте інформовані. Побачимось!